Рекордна повінь і в американському штаті Колорадо. Більше 500 людей вважаються зниклими безвісти. Точно відомо про загибель 5. Місцева влада побоюється, кількість жертв зростатиме. Причиною підйому води стали тривалі зливи. Вони і досі не припиняються. У затоплені райони можна буде повернутися у найкращому разі за кілька тижнів. Ми все відновимо. Ми побудуємо краще, ніж було. Люди, які живуть в Колорадо, не такі, як інші. Я думаю, вони міцніші, вони сильніші. Вони вміють виживати та допомагати один одному.